привіт! Ми отримали 10 УЗД-апаратів від наших друзів з Канади. Ми за добу їх розподілили в міста Ірпінь, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Суми. І вони вже завтра і післязавтра рятуватимуть життя. Я хочу подякувати за вашу підтримку, подякувати за тактичну медицину, апаратуру, яка приїжджає в Україну, за врятовані життя, за те, що допомагаєте наблизити нашу перемогу і зробити ціну цієї перемоги якомога меншою. Подякувати, щиро подякувати від всієї нашої управлінської команди Міжнародному фонду «Разом для України» за вашу надану допомогу. Це апарати УЗД чи то аптечки, це те, що рятує життя людей, це те, що зараз конче потрібно в Україні. I'm very thankful to Razom for Ukraine fund for the help. Дякую фонду «Разом для України» за надану допомогу у вигляді УЗІ апарату. Це нам дуже допоможе надавати якісну та висококваліфіковану допомогу хворим. Велику вдячність за такий УЗД-апарат, який надасть людям нашого регіону можливість отримувати медичну допомогу ще в більшому обсязі. Багато-багато волонтерів працюють в Україні для того, щоб ті речі, які ви збираєте, ті, які речі, які ви купуєте, вони якомога найшвидше попадали в ті руки, які в Україні потрібні.